На території Рівненського військового полігону виявили тіло молодого чоловіка. Ним виявився 28-річний військовослужбовець з Волині. Відомо, що він служив за контрактом на Житомирщині, а на Рівненському полігоні проходив навчальний курс. До слова, він безвісти зник 8 лютого. Тоді він із товаришем із дозволу керівництва залишив місце несення служби, та востаннє його бачили у селищі Тучин колишнього Гощанського району. За результатами попереднього огляду судовим експертом ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. Остаточні результати за судово-медичною експертизою. Із 8 лютого військовослужбовець перебував у розшуку, коли із товаришем із дозволу керівництва залишив місце несення служби та востаннє його бачили у селищі Тучин колишнього Гощанського району. За результатами попереднього огляду судовим експертом ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. Остаточні результати за судово-медичною експертизою. Досудове розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, триває, тобто зникнення особи безвісти. Процесуальне керівництво здійснює Рівненська спеціалізована військова прокуратура.